Взимку на гірськолижних базах порожньо не буває. Сюди їдуть любителі активного відпочинку та екстремали з усієї України. Когось приваблює можливість погасати на лижах, інших – на сноуборді. Та нам пощастило зустріти тих, кому до вподоби спускатись з гірських вершин зовсім не засніженими схилами. Якщо влітку побачити парапланеристів в небі над Боржавськими полонинами – не така вже рідкість, то взимку літають одиниці. В наших условиях зимой нет восходящих потоков, то есть термики нет, и вверх мы практически не летаем. Только сверху вниз можно в горизонте удержаться. Только с марта здесь еще начинает поднимать. Летом наоборот, там летает только вверх, и задача подняться как можно выше, дальше пролететь. Побачити засніжені Боржавські полонини з висоти пташиного польоту та заразом отримати порцію адреналіну – пропозиція, від якої важко відмовитись. 10 хвилин на підйомнику, і ми вже на стартовому майданчику. Насправді, в останні секунди перед польотом хочеться відмовитися, але я думаю, що вже пізно. Гора подобається 900 метрів над рівнем моря, ми знаходимося на самому вершечку і готуємось до польоту. Останні миті найхвилюючі. Власне, вже зараз хочеться відмовитись від цієї авантюри. Як запевняє пілот, усе безпечно, тож ми до зльоту готові. І ось та мить, від якої холоне серце, кров застигає у жилах. Останні настанови пілота, і ми злітаємо. Ряда! Себе знімає. Вітер неймовірний, але емоції просто зашкалюють. Чуть-чуть ніс опустікали, щоб я зробив. Ось вона, де красота. Супер, просто супер. Боржавська полонина прямо перед нами. Це таке враження, що ми зараз просто звалимось з ялинки. Погода нам максимально посприяла. Внизу температура плюсова, наверху трохи холодніше. Та від цього задоволення не менше. Ще один екстремал, який не боїться висоти і швидкості. Ось там внизу катаються лижники. Нам поки що до них дуже далеко. Я думаю, мабуть. На жаль, зимовий політ набагато коротший, ніж літній, коли в небі крило може тримати годинами. І ось чергова порція адреналіну знову змушує пульс зашкалювати, а коліна тремтіти. Мої приземлення все ближче і ближче, і знову починає тільки з'являтися. Носочки лише вверх. Носочки лише вверх. Це був неймовірний польот. Це було нічого подібного. В житті не відчувала, колінка тремтять. Ось так приземляється наш параплан. Коліна все ще тремтять, та від страху вже не залишилось і сліду. Емоції стримати важко. А в голові лише одна думка. Хочеться знову в небо. Мій політ на параплані. Насправді піднятися в небо в тандемі може кожен, а от злетіти самостійно тут вже потрібна відповідна підготовка. Та головне бажання, каже досвідчений пілот Геннадій Антюфєєв. Професіоналізм приходить з часом. Чим більше тренувань, тим краще. Досить важливо підібрати під себе і параплан. Любі сучасні параплани, вони ті, які мають сертифікати, лейбочки такі, вони всі зшиті дуже надіжно, качественно. І тому не стоит даже задумываться, что это, только знаешь производителя этого крыла. И выбираешь себе модель, ту, которая тебе просто необходима. По загрузке,
то есть вес, который должен быть под ним. Если это тандем, то ты вот прикидываешь, с каким весом ты будешь летать. Головна помилка пілотів-початківців – переоцінка своїх можливостей. Інколи декому занадто рано починає здаватися, що вони вже можуть підкорити всесвіт. Надо бути завжди в таких нюансах осторожним і завжди розраховувати на що правильно, свій професіоналізм. Тобто чуєш вітер, умови не ті, сиди, пий кофе. Чуєш, справишся, побільше екстрима, пожалуйста, вперед. Но всегда есть грань, за которую даже профессионалы говорят, лучше самый плохой полет это на земле, чем самый лучший где-то там. За словами пілотів, взимку літати навіть безпечніше, ніж влітку. Єдине, що потрібно, хоч трохи освоїти лижі. Звісно, якщо стартувати ви збираєтесь зі схилу, з розгону. Это лыжи специальные для фрирайда, то есть почти максимально длинные и широкие. То есть при полете, когда ты касаешься целинного снега, пухляка, чтобы они не тонули, которые не ячеистые, они очень легкие, то есть в полете они не мешают. Таких емоцій, як в небі, не відчуєш ніде. Щоб зрозуміти, чим пілотів так захоплюють польоти, варто самому спробувати хоч на кілька секунд відірватися від землі. Небо вчить чекати і водночас не втрачати час. Це стихія, безмежний океан почуттів та бажань. А що ми з собою внесемо отсюда? Машину? Гараж, квартиру, что? Бабла, мешок. Ничего с собой не утащишь. Эмоции.